de cinéphiles, beaucoup de journalistes considèrent l'adaptation littéraire au cinéma comme un genre moins bien que le scénario original. Et souvent on dit mais pourquoi tu fais des adaptations? Tu n'es pas capable d'écrire un scénario toi-même, tu n'as pas d'idée. Et moi, je juge ça totalement faux. Je pense que l'adaptation littéraire a tout autant de valeur que le scénario original. Et je pense que ça demande une habileté probablement aussi difficile que d'écrire un scénario original. Мене часто дивувало, що кінокритики і сінефіли ставляться до екранізації книжок як до чогось нижчого за фільми, зняті за оригінальним сценарієм. Мене це завжди дивувало, тому що сама я вважаю, що це абсолютно невірно. Екранізація книжки вимагає чи не більше роботи від режисера, ніж екранізація за оригінальним сценарієм. Deuxièmement, je pense, mais ça c'est très personnel, qu'en tout cas pour moi, tout est parti de mon amour énorme pour la lecture et la littérature. Donc je lis depuis que je suis très jeune. Je lis très large. Je veux dire des auteurs étrangers, des auteurs français, des auteurs en traduction. Je peux lire qu'en français, en anglais et en néerlandais. Mais je lis des japonais, le plus large possible. Et tu veux déjà traduire ça? Дякую. Для мене це, перш за все, особистий вибір, тому що я дуже люблю читати. Я читаю абсолютно різну літературу, не лише європейську, не лише англомовну, японську, будь-яку. Et je peux dire que je peux vivre bien pendant des mois sans aller au cinéma, ce qui paraît bizarre pour quelqu'un dont c'est le métier. Par contre, je ne peux pas passer une journée sans lire. І я можу кілька місяців не ходити до кіно, що може здатися дивним, адже я людина кіно, але я не можу прожити жодного дня без читання. Et je pense que pour beaucoup de scénaristes ou de scénaristes, quand ils veulent faire une adaptation littéraire, ils cherchent une bonne histoire, avec une bonne trame, un suspense, pas un suspense, du visuel, mais principalement une histoire. Et pour moi, au fait, c'est pas du tout ça que je cherche. Moi, je cherche un auteur, une langue, un style, un rythme, de la vraie littérature que je peux absolument admirer. Et si dans tout ça, il y a une histoire qui me touche, alors je peux adapter. Mais un auteur moyen, impossible. Зазвичай, коли сценаристи шукають сюжети в книжках, вони шукають от саме книжки, в яких є якась така гострий сюжет, екшн, саспенс. В моєму випадку це трошечки інакше, тому що, перш за все, для мене важливо, щоб автор писав дійсно якісну літературу. Для мене важлива мова, стиль, ритм. І лише потім історія. Але якщо я знаходжу у гарного автора гарну історію, для мене це вже привід для екранізації. Але не навпаки, якщо, скажімо, я бачу історію, але це якийсь посередній автор, я не братиму цей фільм, я не братиму цю книжку в роботу. Et donc souvent, à première vue, c'est des livres qui peuvent sembler des romans, des nouvelles. Ça peut être des nouvelles, des short stories, ça dépend. Souvent, a priori, on me dit, mais Marion, ça c'est pas du tout adaptable, c'est pas fait pour le cinéma. Et moi je dis oui, moi je crois que c'est adaptable.
І часом я приношу вже книжку, яку я обрала. Це може бути не обов'язково роман, це може бути новелла. І мені кажуть: Мар'йон, це абсолютно неможливо екранізувати. А я кажу: ні. Якраз дуже це можна гарно екранізувати. Et je pense que dans cette recherche de littérature que j'appellerais pointue, difficile, enfin difficile, pas toujours difficile, il se fait que j'ai eu la chance, beaucoup de chance, d'adapter des auteurs avant qu'ils deviennent, par exemple, Coetzee, prix Nobel de littérature. Mais avant. Il avait écrit 2 livres. Ou Damon Galgut, qui a déjà eu 2 fois Booker Prize. Ou prix Goncourt. Mais chaque fois avant qu'ils aient les prix. Варто відзначити, що я вважаю, що мені дуже пощастило, адже багато з авторів, яких я обирала для роботи, це були автори, які потім стали лауреатами премій, як, наприклад, Джон Максвелл Кудзеє, який став лауреатом Нобелівської премії з літератури, але він став цим лауреатом після вже того, як я обрала його книжку для екранізації. Деймон Галгат також. Так, обидва автори, вони південноафриканські письменники. Деймон Галгот – перший письменник, який отримав 2 букерівські премії, але знову ж таки я дуже рада, що він її отримав вже потім, а я його помітила як письменника набагато раніше і обрала для екранізації. Alors là, maintenant, je ne sais pas si je vais parler d'abord de comment j'obtiens les droits. Et puis après, comment je travaille et comment j'adapte. Parce que avant de commencer à travailler, il faut que j'ai les droits. І спочатку я можу вам розповісти про те, як я отримую права на екранізацію, авторські права, а вже тоді я вам розповім трошечки про методику. Адже, безперечно, від початку треба отримати права. Bon, donc quand, au moment où il y a le coup de cœur, où je suis sûr que c'est cette histoire-là que je veux qui devienne mon prochain film, que j'ai l'impression que cette histoire-là, bizarrement, elle a été écrite pour moi. À ce moment-là, si l'auteur est toujours vivant, j'essaye de trouver un chemin pour contacter d'abord l'auteur avant de contacter la maison d'édition. Отже, коли відбулося оце закоханість у книжку, я бачу, що це от саме ця історія, яка промовляє до мене і більше ні до кого. Я дивлюся, чи живий ще автор, і якщо це так, то перш за все я намагаюся сконтактувати з автором особисто, перш ніж виходити на зв'язок із видавництвом. Parce que je pense qu'il est plus facile de convaincre un auteur, parce que d'abord, il y a une certaine fierté qu'on a envie d'adapter au cinéma son travail, que deuxièmement, si on sait le convaincre et expliquer pourquoi on croit que c'est moi qui dois faire ça plutôt qu'un autre, et si on est très clair dans ses idées et qu'on sait très bien pourquoi on veut le faire, d'habitude, c'est pas si difficile de convaincre l'auteur. Et si on a convaincu l'auteur, c'est comme si on avait eu un bon poisson, là. Après, on doit passer par l'éditeur, mais l'auteur va vous appuyer chez l'éditeur. Et sinon, souvent, les éditeurs, ils préfèrent des gros producteurs qui vont payer beaucoup que moi, petit producteur qui n'a pas beaucoup d'argent. Це завжди краще спочатку контактувати з письменником, адже, по-перше, письменникам дуже приємно, що їх книжки екранізують, просто особисто приємно, вони стають горді з того. До того ж, я маю змогу пояснити людині, чому саме я, не хтось інший, має екранізувати цю книжку, що вона для мене означає. І зазвичай набагато ліпше і простіше домовитися спочатку з письменником, а вже потім за підтримки письменника говорити з видавництвом, адже зазвичай видавництва, їх цікавлять великі режисери з великими бюджетами,
а не такі, скажімо, незалежні режисери, як я, з невеликими бюджетами. Тому завжди простіше починати з письменника. Chaque fois, j'appellerais ça la séduction, et après la négociation est différente. Par exemple, pour mon deuxième long métrage, c'était Coetzee. Coetzee est un homme très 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 difficile, et il y avait déjà une option sur ce roman In the Heart of the Country, pris par un Anglais. Donc, j'ai dû attendre peut-être 6 mois, 8 mois, que l'option soit terminée. Malheureusement pour l'anglais, il n'a pas pu trouver l'argent, et moi j'ai pu mettre l'option. Mais c'était difficile de convaincre Coetzee. Перший етап, оці переговори з письменником, я називаю це звабленням. А вже другий етап, переговори з видавництвом, це просто переговори. І, наприклад, в випадку мого другого фільму «Даст», який я зняла за книгою Джона Максвелла Кудзея, я дуже довго вела з ним переговори, тому що це досить складна людина, і на жаль, на той момент був вже інший режисер, англієць, який хотів також екранізувати цю книжку. Книжка – це «In the Heart of the Country», «У серці країни». Через півроку виявилося, що, на жаль, для англійця і, на щастя, для мене, у англійця не знайшлося грошей на фільм. І тоді мені вдалося домовитися про екранізацію. Et par exemple, pour le troisième film, Yann Kefelec, Les Noces Barbares, là, il y avait beaucoup de producteurs français qui étaient intéressés par cette histoire. Et donc, il y avait des grosses offres. Mais j'ai eu la chance que Kefelec avait vu Dust, et Kefelec adore Coetzee. Et donc, Kefelec, quand il a su que c'était moi qui avais fait Dust, il a dit non, non, je veux que ce soit elle. Mais c'était hasard. У випадку мого третього фільму «Варварські весілля», знятого за романом Яна Кефелека, французького письменника, лауреата Гонкурівської премії, у випадку з цим фільмом і цією книжкою було багато претендентів, французьких претендентів на те, щоб зняти фільм за цим романом. Але мені пощастило, тому що так сталося, що Ян Кефелек бачив екранізацію «Даст», і він дуже любить Кудзеє. І йому здалося це, йому полестило те, що людина, яка екранізувала Кудзеє, зніме фільм за його книгою, тому він віддав перевагу мені. Après, là où c'est toujours très difficile, mais ça m'est arrivé qu'une fois, c'est quand on adapte un auteur qui est décédé et qu'il faut négocier avec les ayants droit, avec la famille. Ça, c'est toujours très difficile parce que les ayants droit pensent qu'ils ont comme un devoir de protéger l'œuvre de leurs parents ou de leur n'importe. Et c'est arrivé une fois pour Nikos Kavadias, le poète grec, que j'ai dû négocier avec sa nièce, parce qu'il n'avait pas d'enfant. Et ça, c'est des négociations. Cette négociation-là, je crois qu'elle a pris 3 ans. Elle disait oui, elle disait non, elle disait oui, elle disait non, elle disait oui, elle disait non. J'ai eu le temps d'écrire un autre film avant qu'enfin elle dise oui. Набагато складніше вести переговори у тому випадку, коли письменник помер. Адже ви змушені працювати, вести переговори з правонаслідниками, з людьми, які мають права на його творчість. І так було у випадку з фільмом «Між дияволом і синім морем», знятим за повістю грецького письменника і поета Нікоса Кавадіаса. У цьому випадку я мала вести переговори з його племінницею, адже це була єдина людина, яка займалася цими справами. І
Я витратила на це 3 роки, на ці переговори, тому що вона то казала так, то казала ні. Це було надзвичайно складно. Я за цей час написала сценарій до ще одного фільму, але врешті ми домовилися з нею. Et alors, deux règles à ne pas oublier si vous voulez acheter des droits ou oui, adapter. D'abord, ne pas commencer à travailler tant que vous n'avez pas négocié le prix de l'option. L'option que d'habitude c'est pour 12 mois, renouvelable maximum 3 fois, et le prix quand vous allez prendre l'option. Donc négociez ça avant. Ça c'est une règle. Deuxième règle, si l'auteur est vivant, refusez que l'auteur soit co-scénariste de l'adaptation littéraire. Parce que souvent, ils ont envie. Отже, в мене є дві поради для тих, хто захоче колись екранізувати книгу. По-перше, домовляйтеся щодо фінансового боку заздалегідь, ще до початку зйомок, тому що це потім дуже складно може стати. І друге, якщо автор книги хоче стати співсценаристом, відмовляйтеся. Це дуже погана ідея. Bon, une fois que tout ça c'est réglé, alors on peut commencer à travailler. Коли всі ці питання вирішені, можна починати знімати. Alors, ma méthode à moi, elle est... Bon, il y a des livres plus difficiles à adapter que d'autres, mais ma méthode est toujours plus ou moins la même. C'est-à-dire que j'ai lu le roman ou la nouvelle une fois, 2 fois, 3 fois. Je commence à la connaître vraiment très à fond. À partir de ce moment-là, je prends un bic 4 couleurs et je relis tout et je souligne avec les différentes couleurs différentes choses. Donc tout ce qui est scène visuelle directe, je fais ça, c'est en rouge. Tout ce qui est par exemple description, pensée intérieure, ou choses qui ne sont pas une scène visuelle directe, en bleu. Tout ce qui est dialogue employable, si le roman est dialogué, en vert. Et tout ce que je ne sais pas, qui est là, qui a de la matière, mais que je ne sais pas vraiment définir comment je vais l'employer, en noir. Ça, c'est le premier pas. Отже, коли вже наступає робота над зйомками, я зазвичай перечитую книжку 2-3 рази, я вже добре знаю текст. Тоді я беру ручку на 4 кольори і відмічаю у книжці. Синім кольором я відмічаю, червоним кольором я відмічаю ті епізоди в книзі, які будуть прямими візуальними сценами у фільмі. Далі синім кольором я відмічаю те, що буде якось стосуватися внутрішніх думок. Те, що не буде показано прямо так, як це є в книзі. Зеленим кольором я відмічаю ті діалоги, які беруться просто з книги, і так вони і будуть у фільмі. І нарешті чорним я відмічаю те, що буде в фільмі, але я ще не вирішила, в якій саме формі, тобто всю решту. Alors la première version et la deuxième version, c'est très basique et c'est pratiquement pas recopier le roman, mais mettre l'une derrière l'autre les scènes qu'on prend directement dans le livre. Тобто цей перший етап я порівнюю те, що я виділила з основним текстом, щоб просто побачити, що де буде у фільмі з книги.
Е, Іменно кольори, саме кольори. Je vais répéter sur les couleurs. Ah, mais elle peut changer les couleurs. Hein. Oui, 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 oui. Elle peut mettre en noir. Ça, Самі кольори не мають значення, але саме пояснити ці речі. Тобто, перше, це візуальні кадри, от те, що буде от, картинка. А друге, це якісь внутрішні, якісь роздуми, які будуть присутні у фільмі. Третє – це діалоги, репліки. І четверте – це все інше. Те, що буде в фільмі, але ще не вирішено в якій формі. Oui, donc, première version, deuxième version, c'est scolaire, c'est basique. Перша, друга версія – це ще такі чорнетки. Et après, d'habitude, pour la troisième version, le bouquin parti. На етапі третьої версії все, до побачення книжка, я вже туди не дивлюся. Et à ce moment-là commence ce que j'appellerais vraiment le travail d'adaptation. Ça veut dire que l'histoire, petit à petit, devient la mienne. Et là, je commence à construire d'autres scènes qui n'existent peut-être pas dans le bouquin, supprimer des scènes dont je n'ai pas besoin, éventuellement rajouter des personnages qui n'existent pas, ou supprimer des personnages, changer les lieux, ça peut arriver, qu'on dit tiens, c'est situé dans tel pays ou dans tel endroit, mais moi je pense que ce serait mieux de le mettre là. Changer l'époque, s'il y a besoin. Donc ça commence à être le vrai procédé d'adaptation. Те, що для мене є от справжнім процесом екранізації, це коли чужу історію я нарешті роблю своєю, власною. Це полягає у тому, що я можу додати якісь сцени, яких не було в книзі, і навпаки я можу викреслити якісь із сцен. Те саме стосується персонажів, я можу додати якихось персонажів, можу забрати. Окрім того, часом буває таке, що треба змінити місце, в якому це все відбувається, і навіть епоху. Тобто час теж може змінюватися. І от в результаті цього вже історія дійсно стає моєю. Et pour moi, je pense que tout est permis dans un travail d'adaptation, sauf une chose. Une chose qui pour moi n'est pas permise, c'est si on perd ou on triche sur l'intention première de l'auteur. Quelle histoire il voulait raconter et pourquoi il voulait la raconter. Ça, je pense qu'il faut absolument respecter, parce que sinon, pourquoi adapter ce roman-là? На мою думку, ступінь свободи режисера може бути досить високим, але є одна річ, яку в жодному випадку не можна змінювати. На мою думку, це первинний план, намір письменника. Тобто основна ідея, яку письменник хотів донести своєю книгою, вона не може бути змінена. Тому що інакше який взагалі сенс брати цю книжку для екранізації? Alors là, on est à peu près à la, je dirais, cinquième version, plus ou moins, sans doute. Et on voit si on a un scénario qui tient la longueur, enfin qui tient, disons, minimum 1h20, enfin plus ou moins la longueur, parce que certains romans, comme Noces barbares par exemple, qui était un roman très important, j'ai dû réduire beaucoup de scènes, choisir, enlever beaucoup, parce que sinon, là, mais ça c'est une anecdote, mais pas vraiment une anecdote, comme j'étais encore au début de mon procédé d'adaptation, j'avais voulu au début tout garder. Presque tout. Et donc, j'arrivais à un film de 2 fois 2 heures, à 4 heures de film.
tout le monde va dire, mais attends, tu n'es pas Bertolucci, hein, donc ça ne va pas. Tu dois choisir. Et là, il faut réduire. Mais bon, quand donc on arrive avec un scénario qui fait plus ou moins, disons, 1h30, alors je pense que c'est le moment de commencer à le faire lire pour avoir des regards critiques, lire à des spécialistes ou des script-docteurs ou des collègues, enfin des gens du métier, si possible, des gens qui n'ont pas lu le roman. Отже, ми знаходимося десь на рівні 5-ї редакції. На цьому етапі я продивляюся сценарій і перевіряю, чи це сценарій нормального обсягу. Це має бути мінімум десь фільм година 20, але, звичайно, не надто великий. І дуже часто я змушена прибирати багато чого. Наприклад, у випадку з варварськими весіллями я спочатку хотіла вкласти абсолютно всю книгу в фільм. Я передивилася цей сценарій, і в мене вже виходило десь 4 години фільму. Мені сказали, ну, ти що, Бертолуччі, ти збираєшся знімати таке кіно. Звичайно, я мала його скоротити. І коли я вже це зробила, і обсяг нормальний, я звертаюся за порадою до своїх колег з кінематографу, щоб вони перечитали цей сценарій як сторонні люди зі стороннім поглядом. Причому для мене важливо, щоб люди не читали книгу, за якою знято фільм. Тоді вони матимуть більш чистий погляд на це. Et alors pour la, disons, 6e version, avec les critiques et les retours qu'on a reçus, qui souvent sont très intéressants, ou très justes, ou parfois des choses qu'on n'a pas vues, qu'on ne voit plus parce qu'on est avec le nez dedans. Pour d'autres, c'est assez évident. Et alors aussi, un bon conseil, c'est je parle plutôt à partir de la 4e version, entre les versions, laisser le scénario, ne pas le lire et laisser peut-être 15 jours, 3 semaines, lire d'autres choses et puis le reprendre. Et alors on voit les erreurs beaucoup plus clairement. Отже, після критики зазвичай там на етапі 6-ї редакції багато речей, які абсолютно не здавалися очевидними, вони виявляються для інших людей абсолютно очевидними, і це дуже допомагає, така критика. І в мене взагалі в цілому є така порада, вже починаючи десь із 4-ї редакції, лишати сценарій тижня на 3 і займатися чимось іншим, читати щось інше, відволіктися, щоб можна було потім повернутися до редакції і побачити якісь такі речі, які були непомітні. Et ce que je fais aussi quand l'auteur est vivant, c'est je lui envoie les versions, mais jamais avant la 4e ou 5e. À ce moment-là, j'envoie les versions et je tiens compte aussi des remarques de l'auteur. Parfois, il est très content, parfois, il a des remarques, mais ce n'est pas une obligation. Parce que s'il est tout à fait mécontent, bon, il a signé un contrat, il ne peut pas mettre un droit de veto. Авторові книги я також висилаю сценарії, теж для якихось коментарів, але я ніколи це не роблю раніше 4-ї редакції, це по-перше. І насправді часто автори можуть давати якісь ремарки з приводу сценарію, я до них прислухаюся. Але треба завжди пам'ятати, що контракт підписано, автор не має права вето, тому не обов'язково завжди прислухатися до всіх зауважень письменника. Et puis, bon, à ce stade-là, normalement, le scénario il est prêt à tourner, plus ou moins. Et là, évidemment, c'est le travail du producteur qui commence, le financement, etc. casting et tout ça et tout ça.
Зазвичай от після цього вже наступає етап зйомок. Сценарій готовий, і тепер починається робота продюсерів, підбір акторів і таке інше. Ça, c'est vous voyez, c'est pas un processus. Ah oui, oui, encore une chose importante. Les auteurs, c'est rare que j'ai adapté un premier roman. Je crois jamais, au fait. Donc, les auteurs ont écrit d'autres choses. C'est très, très, très intéressant d'essayer de lire tout ce que cet auteur a écrit. Parce que on perçoit un style, une langue, même si c'est des histoires qui n'ont rien à voir, il y a quelque chose qui passe de cet auteur à travers son œuvre. Et c'est important de capter ça pour essayer de garder quelque chose de ça dans l'adaptation. Ще одна така важлива ремарка. В мене в моїй кар'єрі жодного разу не було такого, щоб я брала першу книжку письменника. І взагалі, коли це не перша книжка, то дуже корисно почитати інші твори письменника, тому що читаючи всі ці книжки, можна побачити якусь спільність, щось таке питомо авторське, питомо властиве саме цьому письменнику. І це дуже, дуже корисно для кращого розуміння взагалі, що він хоче сказати своєю літературою. Est-ce qu'à ce stade-ci, puisque là maintenant j'ai parlé de trucs techniques, pratiques, est-ce qu'il y a des questions déjà ou... Це от була більш-менш технічна, практична частина. Чи є у вас запитання по цьому блоці? C'est tellement facile, tout le monde sait le faire. Tout est clair. Все так просто. Всі все розуміють. Чудово. Non, maintenant je peux parler un peu de cas précis, de différents romans que j'ai adaptés. Parce que les cas sont très différents chaque fois. Тепер я можу розповісти трошечки про конкретні випадки конкретних книжок, тому що насправді то кожен випадок дуже різний. Alors pour le premier roman, c'était une femme écrivain belge mais qui vivait depuis très longtemps en France, et vivante, et elle racontait quelque chose d'autobiographique pour elle, qui était la mort de son mari, l'agonie et la mort de son mari. Et moi, j'étais attirée par ce roman-là, parce que je venais de vivre la mort de mon père et la mort de mon ami. Et elle racontait exactement ce qu'on ressent quand on doit vivre une agonie, rester à côté de quelqu'un qui va mourir. Mais je n'avais pas envie de le raconter avec mes mots, mais j'avais envie de le raconter via son autobiographie. Мій перший фільм – це екранізація твору бельгійської письменниці Домінік Ролен. Фільм називається «Ліжко», «Льолі». І це історія, автобіографічна історія про смерть чоловіка письменниці, про його довгу агонію. І для мене це була дуже близька історія, тому що я на той час пережила смерть батька і також смерть одного мого щирого друга. Тому тематика смерті, агонії була мені дуже близька. І я захотіла розповісти її історію власними словами, але при цьому відштовхуючись все ж таки від її автобіографічної історії. Cette première adaptation a été assez difficile parce que les producteurs français que je contactais pour monter cette affaire, ils voulaient tout le temps me mettre des co-scénaristes français connus, comme Jean Labadie ou d'autres noms que j'ai oubliés, parce qu'ils disaient oui, mais non, ce n'est pas assez bien, il faut ça. І от у випадку першого мого фільму це була досить складна взагалі ситуація, тому що
Французькі продюсери постійно намагалися мені нав'язати якогось співсценариста. І вони пропонували багатьох відомих постатей, хоча і я цього не хотіла. François Xenakis ou... Франсуаз Ксенакіс. Et ça ne marchait pas du tout. Parce que chaque fois, c'est co-auteur, dialoguiste ou co-auteur, il voulait raconter pas une histoire sur l'agonie. Il voulait raconter d'autres choses. Et moi, je voulais faire un film sur l'agonie et la mort. Un film extrêmement extrême. І щоразу це було дуже складно, тому що всі ці люди, всі ці сценаристи або діалогісти, вони хотіли розповісти щось інше. Мій же задум – це був фільм про смерть, про агонію, екстремальний фільм. Вони ж бачили це якось інакше. Donc pour finir, après 2 ans de aller-retour, un auteur, un autre, pour finir, j'ai dit à ce producteur français, écoutez, merci beaucoup. Moi, je reprends mon scénario, je fais toute seule, et je fais le budget beaucoup plus petit, et je vais le produire rien qu'avec de l'argent belge. J'ai pas de coproducteur français. І після 2 років марних пошуків співсценариста я просто сказала продюсерові, французькому продюсерові, що вибачайте, я так не можу, я буду знімати його сама, і тоді я вирішила звернутися по гроші тільки до бельгійських продюсерів, тобто мати менший бюджет, але працювати самотужки. Après, pour le deuxième, c'était Coetzee, donc c'était très difficile à le convaincre. Et au fait, comme il habitait en Afrique du Sud et moi en Belgique, et un agent à Londres, et chaque fois mes courriers devaient passer par l'agent de Londres qui envoyait à Coetzee, bon, c'était très compliqué. À un moment, je me suis dit, la seule manière pour convaincre ce tome, j'ai enregistré en anglais une cassette, enfin audio-cassette comme ça, et j'ai raconté exactement pourquoi je voulais faire cette histoire-là, que je ne connaissais rien à l'Afrique du Sud, que je savais ce que c'était l'apartheid, oui, mais pas dans ma chair, etc., etc., mais pourquoi je pensais que c'était moi qui devais faire ce film. J'ai enregistré la cassette, paf, j'ai envoyé direct en Afrique du Sud. Et apparemment, la cassette, ou ma voix, je ne sais pas, l'a convaincu. У випадку мого другого фільму «Даст», «Пил», знову ж таки, це була співпраця з Джоном Кудзеє. Це було досить складно, тому що письменник, по-перше, його треба було переконати, окрім того, письменник живе у Південній Африці, агент, через якого я з ним вела переговори, це лондонський агент, і все, що я відсилала Кудзеє, проходило через Лондон. Це все тривало дуже довго, але нарешті я просто записала на касету, просто йому розповіла англійською мовою, як я бачу цей фільм, чому саме я маю зняти цей фільм, хоча я абсолютно не в курсі всього південно-африканського контексту. Звичайно, я знаю про апартеїд, але тим не менш. Я йому просто пояснила, чому це маю бути я, і надіслала касету прямо до Африки. І я гадаю, що саме от ця касета, це було тим, що переконало письменника. Et après, Coetzee m'a laissé toute liberté. La seule chose qui l'a déçu, mais on n'avait pas le choix, c'est qu'on ne pouvait pas tourner en Afrique du Sud à cause du régime de l'apartheid. Donc les Sud-Africains disaient oui, oui, vous pouvez venir tourner, il n'y a pas de problème. Mais l'argent, le financement venait de Belgique et de France, et il y avait le boycott culturel, et donc on ne pouvait pas dépenser de l'argent en Afrique du Sud pour faire ce projet. Donc j'ai dû trouver des décors équivalents au désert du Cairo
que j'ai trouvé dans le sud de l'Espagne, tout à fait au sud de l'Espagne, en Andalousie. Bon, mais ça, pour Coetzee, comprenait qu'on n'avait pas le choix. Mais pour lui, c'était une déception qu'on n'ait pas pu tourner au Caire. Єдиним, що засмутило Кудзея, тому що в цілому він надав мені повну свободу, але врешті ми не мали змоги знімати фільм у Південній Африці. Чому? Тому що уряд Південної Африки казав, приїжджайте без проблем, але оскільки фільм фінансувався французьким і бельгійським урядом, а фільм був про апартеїд, а апартеїд ще у той час в Південній Африці процвітав. Вважали, що це аморально витрачати гроші, віддаючи їх, по суті, режиму апартеїду. Тому я була змушена знімати на півдні Іспанії те, що відбувалося у Південній Африці, в Андалузії. В принципі, все вийшло не так погано, і Кудзея розумів, що виходу немає, але все ж таки він був трошечки розчарований, що ми не змогли це зняти саме в Південній Африці. Après, je crois que j'ai fait un film que j'aime pas. Et c'est pas une bonne adaptation. Ouais. Je peux aussi parler des choses que j'aime pas, mais je pense que c'était un mauvais choix. C'était une assez longue nouvelle qui s'appelait La Giacca Verde. Et je pense que c'était un mauvais choix pour moi. Et c'est un choix... C'est une concession que j'ai fait parce que les journalistes, principalement en Belgique et en France, qui avaient vu mon premier film horriblement dur, mon deuxième film horriblement dur, mon troisième film horriblement dur, disaient, bon, si il continue à faire des choses aussi dures, elle va jamais toucher un public plus large. Et j'ai écouté, et là j'ai touché encore un public beaucoup moins large, parce que le film était raté. Єдиним, можливо, фільмом, який я вважаю невдачею, це був мій четвертий фільм «Іль Маестро» за твором Маріо Солдаті, італійського письменника. Справа в тому, що це була така своєрідна поступка з мого боку, тому що на цьому етапі журналісти, кінокритики багато казали про те, що всі мої фільми дуже похмурі, всі про смерть, всі дуже чорні, темні, і треба зняти щось веселіше, щоб привабити більше людей. Але насправді нічого з цього не вийшло, тому що, на мою думку, вибір був не найкращим, саме книги, яку екранізувати. І врешті, оскільки фільм не вдався, то і більше публіки я не привернула. Ensuite, je pense que j'ai écrit pour la première fois un scénario original, je crois. C'était une écriture relativement difficile, une histoire un peu bizarre et un film un peu raté. Наступний фільм, який я зняла, це був перший фільм, мені так здається, що це був перший фільм, який я зняла за власним сценарієм. Це фільм «На небі, як і на землі». І це був досить дивний сценарій, і мені здається, що фільм все ж таки не дуже гарно вийшов. Mais c'était intéressant de, pour la première fois, me confronter à une écriture où j'inventais l'histoire et c'était difficile, mais c'était quand même très intéressant. Але у той же час це був цікавий досвід, це було складно, але у той же час дуже цікаво було самі попрацювати в цій сфері, самі написати щось власне, свій сценарій. Тобто, в принципі, це було не намарне. Là, j'étais à un moment de ma carrière qui était très fragile, parce que Maestro avait été un bel échec, Sur la terre comme au ciel, un plus gros échec, et je ne savais plus très bien
qu'est-ce que je devais faire, qu'est-ce que je voulais faire, et si j'allais encore trouver des financiers pour produire mes projets. І от після цих двох невдалих, відверто невдалих фільмів, звичайно, я опинилася у скрутному становищі, в ослабленому становищі, тому що я не була впевнена, що я зможу тепер знайти спонсорів, продюсерів для своїх наступних фільмів. Et donc j'ai entendu, je raconte l'histoire parce elle est particulière. J'ai entendu à la radio, dans la voiture, quand j'étais à Paris, la fin d'une critique littéraire sur un roman, mais ils n'ont jamais répété le titre du roman et le titre de l'auteur. Et puis l'émission était finie. Bon. Et en entendant cette critique, je dis, mais il faut que je ne sais pas. Il y a quelque chose que là, je crois que c'est pour moi. Une semaine après, peut-être deux, je lis Le Monde littéraire et je vois dans Le Monde littéraire une critique sur un roman qui s'appelle Le Quart, comme le quart de nuit. Tu vois, les quarts, sur les bateaux, on fait des quarts. De 4 heures en 4 heures. Donc ça s'appelle Le Quart de Nikos Kavedias. Et en lisant les critiques dans Le Monde, je dis, c'est ça. C'est ça que j'ai, de ce livre-là que j'ai entendu la critique. І от з наступним моїм фільмом пов'язана така цікава історія. Я була в Парижі, і в машині по радіо я почула уривок із програми, в якій зачитувалася літературна критика щодо якогось твору, якогось письменника. Я не знала ані назви твору, ані ім'я письменника, але чомусь мені здалося, що от, чуючи цю критику, мені здалося, що це має мені сподобатися, це щось моє. Але, знову ж таки, я не знала, хто це, і ось буквально через тиждень або через два я читаю в журналі Monde Littéraire про письменника Нікоса Кавадіаса, грецького письменника, і його твір «Вахта». Я розумію, що це саме той твір, і від того часу мене це зацікавило ще більше. Et donc, j'achète tout de suite ce roman. Et au fait, il y avait eu ces critiques parce que le roman venait d'être traduit en français. Et donc, j'achète ce roman, je lis ce roman qui est extraordinaire, mais à mon avis, celui-là, vraiment inadaptable, ou en tout cas peut-être pas pour moi. Mais je vois que cet auteur a écrit un autre, deux toutes petites nouvelles qui s'appellent Li, L-I. Je trouve ça, déjà traduit en français, je lis ces petites choses et je suis totalement ébloui. Я знаходжу цей роман «Вахта», читаю його. Власне, критика з'явилася у цей час, тому що твір якраз переклали французькою мовою. Я його прочитала, мені дуже сподобалося, але я зрозуміла, що оце той випадок, коли твір дійсно неможливо екранізувати. Але тоді я знайшла інше, це була новела Кавадіаса, яка називається «Лі». І це коротенька, дуже коротенька історія, але я одразу зрозуміла, що це те, що мені потрібно. Et donc là, bon, comme j'ai déjà dit, ça a été un peu long pour obtenir les droits avec la nièce, mais bon, une fois que j'avais les droits, c'est probablement l'adaptation la plus intéressante que j'ai faite. Et peut-être la plus difficile, mais la plus intéressante. Parce que la nouvelle, elle faisait exactement 27 pages. Tapé grand. Donc pour arriver à faire un long métrage avec une histoire de 27 pages, il fallait beaucoup imaginer. Il fallait sortir, mais chaque virgule, chaque phrase, il fallait la traiter visuellement d'une manière ou une autre.
Et tu m'arrêtes quand je suis trop loin. Et ce qui m'a énormément aidé, c'est que ce Nikos Kavadías, il a écrit un recueil de poèmes qui s'appelle Marabout, un assez gros recueil. Et donc, j'ai lu ce recueil et j'ai intégré dans des scènes visuelles, dans l'histoire de Lee, certains poèmes qui sont devenus des scènes, mais qui rentrent complètement dans l'univers de Lee, puisque c'est le même auteur. Я почала працювати з книгою над сценарієм. На мою думку, це взагалі найцікавіша моя екранізація. Найцікавіша, але у той же час найскладніша, тому що, власне кажучи, оця коротенька історія, вона займала 27 сторінок крупним шрифтом. Тобто зробити з цього повнометражний фільм було дійсно дуже складно. Тому я звертала увагу буквально на кожну фразу, на кожну кому. І врешті я познайомився також із збіркою поезій Кавадіаса «Марабу». І вона мені дуже допомогла, тому що деякі ідеї, деякі візуальні рішення я взяла якраз із його поезії, адже я розуміла, що це один і той же автор, тобто це один і той же літературний всесвіт. Це ми говоримо про фільм «Між дияволом і Синім морем». C'est aussi, bizarrement, quand je faisais cette adaptation, avec ces poèmes et ce mélange, c'est un film que j'ai écrit partiellement sous influence d'une musique, de la musique et d'un compositeur qui fait partie du film. C'est Wim Mertens, un compositeur belge. Donc j'avais entendu sa musique et je me suis dit ça, c'est la musique que je veux, ou le compositeur que je veux pour le film. Et cette musique devient presque comme, c'est une a cappella, un homme qui chante, pas toujours a cappella, mais c'est comme un cri a cappella. Tu connais Wim Mertens? Peut-être ici on ne connaît pas Wim Mertens. Bon. Ça devient comme, presque comme un personnage ou un dialogue, cette voix de ce chanteur, mais qui est compositeur et pianiste également. Et donc ça a fait partie absolument du processus d'écriture. J'écoutais cette musique comme une folle et les voisins pensaient que j'étais folle. Et ça a fait que j'ai réussi à créer quelque chose. Бельгійський артист, скажімо, і виконавець, і композитор Вім Мертенс. Це людина, чия музика насправді дуже мені допомогла у роботі над цією стрічкою. Я врешті її застосувала, цю музику для фільму. Я слухала її постійно. Це акапельна музика, просто голос, але щось у ньому було таке, що на мене впливало абсолютно чарівним чином. Сусіди думали, що я вже здуріла, але от так воно і було, я слухала просто цілодобово. І от це також ще один з елементів, який дуже посприяв написанню сценарію. Et ce film-là, que j'ai tourné à Hong Kong, ben, apparemment, il était bien. Et il a été en compétition internationale à Cannes. Et ça, je suis un peu reparti, quoi. Donc ça m'a fait beaucoup de bien. Отже, цей фільм «Між дияволом і Синім морем», знятий в Гонконзі, став новою віхою і новим підйомом для мене, адже він потрапив у селекцію Каннського фестивалю. І дійсно це дуже вдале кіно, тому для мене це був такий важливий етап повернення до форми. Après, je ne sais pas, qu'est-ce que j'ai fait après? À la fin, oui. Donc ça, c'est une autre adaptation littéraire d'un auteur sud-africain. Et j'avais lu le premier roman de cet auteur. Il avait écrit ce premier roman quand il avait 16 ans, je crois, très très jeune. Et quand j'ai lu ce premier roman qui s'appelle A Sinless Summer,
Sinless Summer. Quand j'avais lu ça, je me suis dit, ok, celui-là, c'est pas pour faire un film, pas pour moi, ou peut-être on peut faire un film avec ça, mais pas pour moi. C'est pas un sujet que j'ai envie de traiter, mais j'ai dit, mais je sais que cet auteur-là, je vais le suivre et un jour, il va écrire quelque chose pour moi. Il va pas écrire pour moi, il ne me connaît pas, mais je sais qu'il va écrire pour moi. Et ça a été je pense, The Quarry, c'est son quatrième ou cinquième. Quand j'ai lu The Quarry, je disais, ben voilà, j'attendais depuis beaucoup d'années, mais c'est ça, maintenant c'est ça. Наступний фільм, який я зняла, фільм «Кар'єр», «Ля Фай», «The Quarry», це фільм, це екранізація твору, знову ж таки, південно-африканського письменника Деймона Галгата. Почалося все з того, що я прочитала колись ще давно першу книжку цього письменника, яка називається «Sinless Summer», тобто «Безгрішне літо». Вона мене дуже вразила, і хоча я не бачила, як її екранізувати, але я зрозуміла, що це мій письменник. І я собі сказала, що я буду слідкувати за його кар'єрою, поки він не напише книжку для мене. Книжку, яка якраз підійде мені, і от «Кар'єр» – це його 4-й або 5-й роман. Коли я його прочитала, я нарешті зрозуміла, так, це моя книга. Et donc, c'est des choses qui sont très difficilement explicables, parce que c'est complètement intuitif. Se dire, un jour il va écrire quelque chose pour moi, on ne peut pas le dire, c'est une intuition. Такі речі, звичайно, складно пояснити, тому що це щось дуже інтуїтивне. Як можна сказати, що от він напише книжку для мене, він навіть мене не знає, але тим не менше, це саме це відчуття, інтуїція мені якраз дуже допомагала у цьому. Et ça a été une adaptation pas simple, parce que le roman est complexe, mais ça a été une adaptation agréable et avec un excellent rapport avec Damon Galgut, qu'à ce moment-là j'ai connu. C'était du travail pas facile, mais très agréable. Робота над фільмом була досить складною, тому що і роман непростий, в ньому там складна сюжетна лінія. Але у той же час це була дуже гарна робота разом із Деймоном Галгатом, з яким я на той час уже познайомилася. І в цілому я дуже задоволена цією роботою. Et après, j'ai eu envie de faire une sorte de pause par rapport à l'adaptation littéraire, par rapport à la fiction. Et j'ai eu envie de faire un film sans comédien, un essai poétique, un film sur les nuages, uniquement des nuages dans le monde entier, toutes les sortes de formes de nuages. Mais il fallait quand même donner une structure à cet essai poétique. Je veux dire, donc j'ai dû écrire une structure, inventer une structure. C'est une sorte de scénario, mais un scénario qui n'est pas un vrai scénario, un scénario sans histoire et sans dialogue. Et donc quand j'avais construit toute cette structure, je me suis rendu compte que, au départ, tu m'arrêtes si c'est trop loin. Au départ, je pensais que j'allais peut-être mettre des textes ou de la musique ou des textes qui ont inspiré d'autres écrivains, d'autres poètes, et il y en a beaucoup, qui ont été inspirés par les nuages. Et il y a des poèmes magnifiques sur les nuages, et enfin bon, il y a une littérature folle. Donc j'ai fait toute une grande recherche autour de cette littérature qui parle des nuages. Et puis je me suis dit, c'est pas ça que je dois faire. Після «Кар'єру» я вирішила зробити перерву і трошечки відпочити від саме екранізації книжок. Я тоді вирішила знімати таке своєрідне поетичне есе, фільм без героїв, без акторів, фільм про хмари.
хмари в різних частинах світу. І для цього я, звичайно, також писала своєрідний сценарій, хоча там не було реплік, але тим не менш. І у роботі над цим сценарієм я шукала спочатку різні твори поетичні, тому що, звичайно, дуже багато написано поезії про хмари. Я дуже багато всього перерила, але врешті я побачила, що ні, це не те, що мені треба. Тому я відійшла від цієї думки брати якісь ідеї у поетів. Et je me suis rendu compte qu'au fait, je devais rendre ce film plus personnel, plus proche de moi. Et j'ai eu envie de rythmer ce film avec 12 lettres, des lettres que j'ai écrites à mon fils. Et la première lettre, c'est juste avant sa conception. Et la dernière lettre, c'est quand il a 18 ans et il va quitter la maison. Et donc c'est scandé sur notre rapport et c'est des lettres. Non, 12. І я хотіла все ж таки, щоб це була якась персональна історія. І тому я зробила так, що цей фільм він базується на 12 листах. І ці листи вони пов'язані з моїм сином. Перший був написаний якраз напередодні народження його, останній, коли синові 18 років, і він покидає домівку. Et j'aime beaucoup ce film. Я дуже люблю цей фільм. Après, mais on va se diriger vers la sortie, hein, doucement. Hein. Donc après, il y a eu une adaptation littéraire de nouveau d'un assez petit roman qui s'appelle Chamel, de Marc Durin-Valois, mais le film s'appelle Si le vent soulève les sables. Et ça, c'était une adaptation absolument limpide, parce que le roman était écrit, mais il y avait pratiquement, oui, il y avait quelques histoires à enlever, mais c'était, je crois que j'ai fait l'adaptation en 15 jours. Мій наступний фільм, ми будемо вже потрошечку закінчувати. Наступний фільм 2006 року, фільм «Шерхіт піску». Це екранізація роману Марка Дюрена Валюа. І насправді це була дуже проста, скажімо, дуже ясна робота, тому що якось роман дуже сприяв екранізації. Це було нескладно. Et je pense que c'est une belle adaptation et je pense que le film a eu bien du succès. Enfin, l'auteur était heureux et tout le monde était content. І мені здається, що екранізація цілком вдалася, публіці сподобалося, актори також лишилися задоволені. Après, il y a eu encore une adaptation littéraire, mais cette fois-ci, c'était un tout petit peu différent. C'était de nouveau un auteur français contemporain que j'ai rencontré. Mais c'était un recueil avec 3 nouvelles. Et j'ai pris les 2 premières nouvelles et j'ai fait une histoire avec les 2 premières nouvelles. Donc j'ai mélangé les personnages de nouvelle 1 et nouvelle 2. Mais ce n'était pas très compliqué parce que la nouvelle 1 et nouvelle 2 se passaient dans le même univers, sur un bateau. Donc, mais c'était un travail très amusant et très intéressant de restructurer l'histoire avec ces 2 nouvelles. C'était très créatif. Et c'était aussi différent. Наступний фільм «Чорний океан» це була це екранізація збірки оповідань сучасного французького письменника Юбера Менгарелі, з яким я особисто знайома. І цікавість цієї роботи полягала в тому, що
Збірник він із 3 новел, з яких я взяла 2, об'єднавши їх в одну єдину історію. Це було не так складно, тому що, в принципі, обидві вони відбувалися на кораблі, але тим не менше це була дуже креативна робота, от саме поєднання комбінування цих двох історій у єдиному фільмі. Тому це була інакша робота і дуже цікава. Et donc ça veut dire qu'au fait, je veux dire tout est possible. Ça peut être un tout petit truc comme ça. Non, un roman de 500 pages, ça j'ai pas encore fait et je crois pas que je vais faire. Ça peut être des nouvelles, ça peut être des poèmes. L'inspiration pour adapter, il n'y a pas de règle. Hein. Тож джерело екранізації, як ви бачите, може бути дуже різним. Це може бути поезія, це може бути коротенька історія, це може бути цілий роман. Хоча, звичайно, я ніколи не брала, скажімо, романи на 500 сторінок. Це, мабуть, вже занадто складно. Але здебільшого це питання інспірації, натхнення. Тому все можливо. Et là, le dernier qui passe ici, c'est un scénario totalement original. І фільм, який зараз якраз іде, «Ніжність», він знятий за абсолютно оригінальним сюжетом, сценарієм. Voilà. Ось. І якщо у вас є запитання, то це якраз час, щоб їх поставити. On m'envoie souvent des scénarios, mais c'est plutôt des réalisateurs scénaristes qui essayent de trouver un producteur. Moi comme producteur. Et c'est très très rare qu'on m'envoie un scénario en me demandant est-ce que vous avez envie de réaliser mon scénario. Ça c'est extrêmement rare. Par contre, on m'envoie, beaucoup d'auteurs m'envoient le roman. Et les maisons d'édition m'envoient des romans. Мені часто надсилають сценарії режисери-сценаристи, які хочуть, щоб я виступила як продюсер їхньої стрічки. І навпаки, мені дуже рідко надсилають сценарії саме з метою, щоб я зняла фільм. Але у той же час зараз багато письменників і видавництв надсилають мені книжки з пропозицією, щоб я зняла за цією книжкою кіно. Non, on peut dire c'est des films principalement d'auteurs. Hein, donc c'est pas des films pour les circuits Pathé, Gaumont, c'est plutôt cinéma d'art et d'essai. Alors ils ont plutôt beaucoup de succès dans les festivals parce que je gagne presque toujours des grands prix, Cannes, Venise, Berlin, blablabla. Et après ils tournent dans les festivals presque du monde entier, mais c'est pour un public ciblé, un public de cinéphiles. Et dans les salles, commercialement, ils marchent petit. Комерційний успіх не дуже великий, тому що я знімаю не масове кіно. Я знімаю авторське кіно, фестивальне кіно. І природньо мої фільми зазвичай мають успіх на фестивалях. Я завжди беру якісь премії на різних фестивалях. В Канни, Венеція, Берлін. І після цього, звичайно, їх багато крутять. Але, знову ж таки, на фестивалях, тобто для специфічної публіки. А на широкому екрані мої фільми з'являються не часто.
très difficile. Non, c'est beaucoup de... Bon, c'est d'abord de l'argent culturel, des fonds en Belgique, fonds pour la culture, fonds du cinéma. En France, CNC, fonds du cinéma pour la culture. Les télévisions, Arte, la télévision belge, les partenaires économiques, quand on y arrive, tax rebate et tax shelter, trucs comme ça. Mais souvent, il y a 15, 20, un troisième pays, souvent l'Allemagne, des fonds européens. 15, 20 partenaires pour des films qui sont quand même relativement petit budget. Ну, це не просто. І здебільшого моє кіно фінансується культурними фондами, фундаціями, французькими, бельгійськими, фонди кіно, підтримки кінематографу. І зазвичай для зйомок не дуже, скажімо, дорогого кіно, тому що я знімаю не дуже бюджетне кіно, тим не менше налічується до 20 спонсорів з різних країн, щоб зняти одну стрічку. Mais ça devient de plus en plus difficile. Але Pour ce це genre de film. для такого жанру це що далі, то складніше. Comment avez-vous trouvé le financement pour votre début? Parce qu'on ne vous connaissait pas, on ne savait pas que vous étiez... Parce que j'étais une femme. Тому що я була жінкою. Non, c'est vrai, c'est vrai. J'avais fait d'abord un court métrage, 12 minutes, qui avait coûté très peu d'argent, et j'avais reçu déjà de la commission culturelle en Belgique, j'avais introduit le dossier, j'avais reçu pour le court métrage. Mais il y avait peut-être une femme cinéaste en Belgique, Chantal Ackermann. Et donc, après, la commission a vu ce court-métrage et ils m'ont dit, ah, on aime bien, et puis je l'avais vendu à la télévision, on aime bien, est-ce que tu n'as pas envie d'écrire un long métrage? Je dis, mais si on me demande, moi je veux bien essayer. Et donc, c'était exactement le moment où dans les commissions et tout ça, c'était le Women's Sleep, le mouvement était assez fort de libération de la femme et tout ça. Et donc, quand il y avait une femme qui proposait quelque chose, on avait beaucoup plus de chances de l'avoir. À ce moment-là, hein, je dis bien que les hommes... Tout le monde pense que c'est une blague, mais non, c'est pas une blague. Ça m'a vraiment... Je suis tombé au bon moment, au bon endroit. Варто сказати, що от у той час, це початок 80-х років, в Бельгії майже не було жінок-режисерів. От була Шанталь Акерман, а більше практично нікого. Я на той час вже зняла свою першу короткометражну стрічку, на яку гроші я отримала від комісії, бельгійської культурної комісії. Я подала документи на цю стипендію, скажімо, мені їх дали. Я зняла цю короткометражку, там 12 хвилин, яка мала певний успіх. І після цього мені вже запропонували, власне, чи я хочу зняти повнометражне кіно. Але знову ж таки, мені дійсно дуже пощастило, тому що це був час якраз підйому фемінізму в Україні. І, скажімо, режисерка, саме режисер жіночого роду був дуже потрібний країні, тому просто мені дійсно пощастило з моментом. C'était les années, tout début 80. 80, ouais, Ouais, j'ai dit. 80. Це 80-ті роки. Я прощения, не смогла так сказать, что она ответила, что она получила деньги на кино, потому что была красивая женщина, это классно. И я не сказала, я была одной женщиной, она сказала, я была красивой женщиной. Нет. Это вопрос к переводу или... Нет. Насколько ей помогло в получении денег, то, что она была красивой женщиной? Madame n'est pas d'accord? On se demande quel était le rôle de votre beauté féminine dans ce processus. C'est très gentil, madame, merci beaucoup. Mais maintenant, ça marche plus. Hein.
Je dois quand même encore monter mes films. Дуже дякую пані за комплімент, але тепер же це точно не працює. Все. Pourriez-vous parler un peu sur ce que vous faites à part le cinéma, la lecture, ce qui aurait une influence sur votre travail? À part faire du cinéma, Oui. qu'est-ce que je fais d'autre? Oui. Je lis beaucoup, et à part. d'accord. Je vais voir pas mal d'expositions, art visuel, pictural, art contemporain. Ça m'inspire assez fort. Bon, j'en vois à Paris, à Bruxelles. Là, je suis en train de produire un film sur l'art conceptuel, mais produire, pas réaliser. Et la nature. Aller dans la nature, marcher, découvrir et le silence. Quand il y a moyen. Тож, окрім зйомок і читання, я багато ходжу на виставки мистецтва, візуального мистецтва, сучасного мистецтва. Це мене дуже надихає. І, до речі, я зараз виступаю продюсером фільму про концептуальне мистецтво. І окрім цього, я дуже люблю прогулюватися на природі. Теж це дуже люблю. І ще от є така річ, як тиша. Тиша, коли в мене є змога посидіти в тиші, я це теж дуже люблю. Значит, помимо экранизаций, помимо книг и donc à part les livres qui apparemment vous inspirent à faire des films, quand il s'agit des scénarios originaux, donc d'où ça vient l'inspiration. Et puis comment vous procédez, c'est d'abord le sujet, puis les répliques, comment on opère la méthode. Le scénario original, ça surgit à un moment où j'ai envie de raconter quelque chose de plus personnel, comme les lettres à mon fils, ou maintenant la tendresse, c'est très, très personnel, voire autobiographique pour une bonne partie. Et bon, à un moment, de temps en temps, j'ai envie de parler de quelque chose de plus proche. Et comme je l'écris, je marque 1, extérieur, maison, nuit, et blablabla, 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 dialoguer et tout, brum, brum, tout, première version. Puis deuxième, troisième. Je ne fais pas de plan, je ne fais pas des fiches, je ne fais pas tout ce qu'on vous a appris à l'école. Tout le contraire. Я знімаю фільми за власним сценарієм тоді, коли я відчуваю, що я хочу сказати щось особисте. Саме особисте, моє, власну історію. І насправді всі мої фільми, які не є екранізаціями, це дуже особисте кіно і навіть багато в чому автобіографічне. Що стосується методики, то зазвичай я все пишу навалом, одразу все, місце, де це відбувається, як це відбувається. Потім я це переписую багато разів. Тобто я не слідую абсолютно ніяким цим методикам, яким вас вчать у кіношколах. Все це відбувається отак от стихійно.
Les festivals, pas pour les premiers films. Premier film, deuxième film, c'est difficile que les festivals payent. Mais quand on est dixième film et qu'on a surtout gagné des prix dans les festivals internationaux, des grands festivals, les festivals payent pour les projections. Dubaï paye énormément, enfin énormément, paye bien. D'autres payent moins. Ça aussi entre 1000 euros et 300 euros, plus ou moins, suivant les festivals. Donc ça, c'est Une projection. Non, d'habitude c'est deux. Deux projections. Ouais, d'habitude c'est deux. Et donc ça, c'est de l'argent qui vient chez moi, puisque je suis producteur. Et je gère les festivals, je m'occupe moi-même des festivals. Ну, якщо це ваш перший, другий фільм, то ні, фестивалі грошей не приносять. Але якщо ви вже більш-менш знаний режисер, то, звичайно, фестивалі платять гроші за показ. Різні фестивалі платять по-різному. Дубайський фестиваль дуже гарно платить. Це в цілому суми десь 300, від 300 до 1000 євро за два покази. Зазвичай на фестивалі купують два покази. І, звичайно, ці гроші йдуть особисто мені, адже я продюсер. І я виступаю, я сама займаюся всіми цими фестивальними справами. Donc, en ce qui concerne le travail avec les acteurs, est-ce que vous donnez aux acteurs l'original, le livre? Oui, oui. Je demande toujours aux acteurs de lire le livre. Si un acteur dit non, moi je veux pas, parce que je veux rester dans ton scénario, je veux pas comparer, bon, c'est son choix. Mais toujours je le conseille fortement. Так, я завжди закликаю акторів читати оригінал. Хоча, звичайно, бувають ситуації, коли вони кажуть, ні, я хочу залишатися у межах твого сценарію. Тоді, звичайно, я не заперечую, нехай, але в цілому я завжди підтримую, щоб актори саме читали сценарій. До речі, в нас тут присутній актор фільму «Noir Océan» і «La Tendresse» Adrien Jolivet. Adrien, tu avais lu le Mingarelli. Et tu avais même parlé avec lui, non? Ah, Ah oui, non, pas tout Mingarelli, mais Océan Pacifique, tu l'avais lu. Hein? Oui, non, c'est les autres livres que je vous avais donnés voilà, pour information, mais ça c'était plus pour la recherche de l'époque et la recherche des effets nucléaires et tout ça. Donc je leur avais donné des livres plutôt documentaires. oui, c'est des années, c'est encore. Les années, non, c'est plus tard. Plus tard. C'est 70. 70. А, d'accord. Ну, запитали в Адріани, чи він читав Менгерелі, працюючи над Чорним океаном. І так, Адріан читав, і він навіть розмовляв по телефону з Менгерелі. Окрім того, у роботі над цим фільмом «Океан» – це фільм про атомні випробовування в океані у 70-х роках. І всі актори заохочувалися до того, щоб читати трошечки технічну інформацію про ту епоху, як це все відбувалося, от саме ці випробування ядерні. Тож, так, актори зазвичай читають, щоб бути в курсі всього, що відбувається. Merci beaucoup, merci vous tous. Merci pour les questions aussi.